Столярна майстерня за 200 кілометрів від Буенос-Айреса. Дизайнер Мартін Сетула показує свій витвір. Він створює зменшені копії легендарних стадіонів світу. І це не просто декоративні меблі. Це майданчик для настільного футболу. Найкращий подарунок найзапеклішим уболівальникам. Використовую один шаблон для всіх футбольних столів. Спочатку роблю панорамну фотографію, отримую потрібні для себе знімки. Вони не туристичні, вони потрібні для детального аналізу. Мартін зробив перший стіл 2013 року. Сьогодні його клієнти – футбольні менеджери, відомі гравці і навіть політики. На створення одного примірника йде не менше тижня. Кожна модель оснащена підсвічуванням і має звуковий супровід. Ціна варіюється залежно від складності. Наприклад, на одному з аукціонів роботу Мартіна оцінили в 75 тисяч доларів. Єдина відмінність між дитиною і дорослим – це вартість іграшки. Усередині кожного з нас – дитина. Насолодитися футбольним столом може кожен. Тут немає обмежень за віком, статтю, релігійними переконаннями. Тут немає політики. Одна з головних проблем продажу таких столів – їхні габарити – 1,40 на 1,60 м. Тепер Мартін міркує про створення компактнішої версії.